Перше Самуїла. Два, так. Да. Перше Самуїла. 22 глава. 22 глава. Якщо потрібна Біблія, у нас є Біблія. Якщо потрібна Біблія, у нас є Біблія тут. Несколько штук. Декілька. І для Гетца, і для Гетца, або що таке Біблія? А, що таке Біблія? Другий вірш. Второй стих. Первое царство, 22 глава, 2 стих. Давайте с первого. «И вышел Давид оттуда и убежал в пещеру Адоламскую. И услышали братья его и весь дом отца его, и пришли к нему туда. И собрались к нему все притесненные, и все должники, и все огорченные душою, и сделался он начальником над ними. И было с ним около 400 человек». І пішов Давид звідти і втік до печери Адулам, а брати його та весь дім батька його почули про це та й посходились до нього туди. І позбиралися до нього кожен пригноблений, кожен, хто був заборгований, і кожен згірчений в душі. І він став над ними провідником, і було їх з ними близько 400 людей. І ми бачимо цю ситуацію, коли Давид оказався в пещері. Ми бачимо цю ситуацію, коли Давид був в печері. І к нему начали собиратися ті люди, які вже, можна сказати, по максимуму попробували цю життя. До нього почали збиратися люди, ті, які, можна було сказати, по максимуму попробували життя. Вони попробували все, що можна було попробувати. Але вони ще не умерли. Але вони ще не вмерли. Після того, як попробували. Вони ще живуть. Попробували, вони ще живуть. І притіснені должники, огорчені душою. І пригноблені ті, хто винні, і пригноблені душою. Згірчені душою. Вони збираються до Давиду, і Давид становиться їхнім начальником. Вони збираються до Давида, і Давид стає їхнім начальником. І знаєте, у нас слово «начальник» в нашому світі десь немножко таке, ну, неправильне розуміння. І в нашому світі слово «начальник», воно має трошки неправильне розуміння. Тому що, к большому сожалению, в нашому світі начальник – це ти, начальник, ти дурак. Тому що, на жаль, в нашому розумінні начальник – це значить глупий. Ти начальник, ти глупий. Ні. Він начальник, я дурак. А он начальник. Он начальник. Он начальник, я дурак. И мир так и говорит, что если он начальник, то ты ничего не значишь. И свет так и говорит, что он начальник, то ты ничего ты как человек ничего не означаешь. Ты как людина ничего не Но значишь. Писание нам говорит, что начальник – это тот, кто печется о своих подчиненных. Но Писание нам говорит, что начальник – это тот, кто пеклуется про своих подчиненных. Кто дает им хорошее обеспечение. Кто дает им гарно забезпечение. Кто заботится. Кто турбуется. И хороший начальник – это благословение. Или хороший князь, как здесь можно еще это слово перевести, это благословение для народа. И хороший начальник – это благословение. Хороший князь – это благословение для народа. И мы видим, что эти люди, они собрались бачим, к Давиду. И он стал для них благословением. И он стал для них благословением. Марка, 2 глава, 15-17 стих. Марка, 2 глава, 15-17. Евангелие от Марка, 2 глава, 15-17 стих. «И когда Иисус возлежал в доме Его, возлежали с Ним и ученики Его, и многие мытари и грешники, ибо много их было, и они следовали за Ним. Книжники и фарисеи, увидев, что Он ест с мытарями и грешниками, говорили ученикам Его, как это Он ест и пьет с мытарями и грешниками? Услышав сие, Иисус говорит им, нездоровые имеют нужду во враче, но больные, Я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию». Коли ж він сидів при столі в його домі, то багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з учнями його, бо було їх багато, і вони ходили за ним. Як побачили ж книжники та фарисеї, що він їсть з грішниками та з митниками, то сказали до учнів його, чому то він їсть з митниками та з грішниками? А Ісус, як почув, промовляє до них, лікаря не потребують здорові, а слабі. Я не прийшов кликати праведних, але грішників на покаяння. Угу. І ми бачимо такий же момент, як з Давидом. І ми бачимо такий же самий момент, як з Давидом. І Писання нам відкриває настоящий характер Бога. І Писання нам відкриває справжній характер Бога. Ви бачите, як до Давиду приходили ті люди, які вже були доведені миром до якоїсь определеної точки. Ви бачите, як до Давида приходили люди, які були доведені світом до певної якоїсь точки, так, до певної мірі. Так, до Христу приходять ті люди, які вже попробували щось в цій житті, і сказали, ми далі не розуміємо, як нам далі. І сказали, ми далі не розуміємо, як нам жити. І ми бачимо, що він їх оздоравлював. І ми бачимо, що він їх здоровив. Да, і є два царства. І є два царства. І мені подобається об цьому як-то в останнє час говорити. Два царства і одне царство. Це останнім часом говорити. Два царства і одне царство. І це дійсно щось удивительне, тому що церква – це як щось, що знаходиться в одному царстві, але присутствує і в другому царстві. Дійсно так дивовижно, тому що церква – це щось, що присутнє в одному царстві і в другому царстві.
И у каждого царства, или слово царство, давайте еще, чтобы нам было понятно, может быть, на наш современный язык. И в каждом царстве, давайте так говорить, чтобы нам было зрозуміло на нашу сучасну мову. Что, чем мы можем его заменить? Чем мы можем слово царство заменить? Держава. Держава, уряд. Да, какие-то правительства, да, какие-то определенные есть стандарты правительства, правила, и какая-то определенная природа. И есть певні стандарты в правлении, законы, законы, есть какие-то определенные, да, есть два царства. Первое царство, Иоанна 8:44. Есть два царства, первое царство, это Иоанна 8:44. Даже ну, 43 стиха. 43 верш. И контекст говорит о том, что фарисеи говорят Иисусу Христу, что они никогда не были рабами. Что они никогда не были рабами. Да, но они дети Авраама. Але вони діти Авраама. Господь отвечает им, если бы вы были детьми Авраама, вы бы делали дела Авраама. Господь им отвечает, что если бы вы были детьми Авраама, вы бы делали дела Авраама. Но вы не дети Авраама, потому что не делаете эти дела. Але вы не дети Авраама, бо вы не робите цих дел. И что же он говорит? 42 стих. Что же он говорит в 42 стихе? Иисус сказал им, если бы Бог был отец ваш, то вы любили бы меня, потому что я от Бога и шел, и пришел, ибо я не сам от себя пришел, но он послал меня. Почему вы не понимаете речи моей? Потому что не можете слышать слова моего. Ваш отец дьявол, и вы хотите исполнять похоти отца вашего. Он был человекоубийца от начала и не устоял в истине, ибо нет в нем истины. Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец лжи. А Иисус им сказал, якби Бог був отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене він послав. Чому мови моєї не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол і по жадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в ній. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він не промовець, неправдомовець і батько неправди. І ось є одне царство. І є одне царство. І природа цього царства. І природа цього царства. Чоловікоубійство. Людиноубивство. Розрушення. Руйнування. Похоть очей, похоть плоті і гордость житейська. Похоть плоті, похоть очей і гордость житейська. І це царство, воно направлено на те, щоб максимальне кількість ран доставити чоловіку. І це царство спрямовано на те, щоб надати найбільшу кількість ран людині. Оно не настроено на то, чтобы что-то созидать. Оно настроено на то, чтобы что-то сбудувати. Чтобы расстроить все. Чтобы зруйнувати. Чтобы привести к полному хаосу. Чтобы развести до хаоса. И вот те люди, которые приходили к Давиду, приходили к Христу, они сполна были в этом царстве. Эти люди, которые приходили до Давида, приходили до Христа, и они прочувствовали его, не просто прочувствовали визуально или еще что-то. Они просто відчули це все визуально, чи ще щось. Они прочувствовали это на своей, можно сказать, такое выражение, шкуре. Они відчули це на власному досвіді. Возможно, кому-то отрубили руку. Можливо, комусь відрубали за воровство. Возможно, он кому-то выбили глаз. Можливо, комусь то, что он также что-то сделал и так далее. То, что он так само что сделал, и такие иначе. И это есть царство, в котором человек находится, но это царство, оно направлено, чтобы уничтожить человека. И это царство, в котором людина находится, и оно спрямовано на то, чтобы знищити людину. Но есть еще одно царство, еще у которого царство кардинальным образом отличается его природа. В якому кардинальним чином відрізняється його природа. Давайте відкриємо немножко далі. Іоанна 10, 7 по 14 стих. Давайте відкриємо трошки далі, що Іоанна 10, 14 вірша. І так. Отже. Опять Ісус сказав їм, істинно, істинно говорю вам, що я двір овцям. Іоанна 10 глава 7 стиха. 7 вірша. Да. Я двір овцям. Все, сколько их не приходило предо мною, суть воры и разбойники, но овцы не послушали их. Я есть дверь, кто войдет мною, тот спасется, и войдет, и выйдет, и пажить найдет. Вор приходит только для того, чтобы украсть, убить, погубить. Я пришел для того, чтобы имели жизнь и имели с избытком. Я есть пастырь добрый. Пастырь добрый полагает жизнь свою за овец, а наемник не пастырь, которому овцы не свои. Видит приходящего волка и оставляется овец, и бежит, и волк расхищает овец, и разгоняет их. А наемник бежит, потому что наемник не родит об овцах. Я есть пастырь добрый, и я знаю моих, и мои знают меня. И снова промовил Иисус. По правде кажу вам, что я двері вівця.
Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії, розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя, власне, за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий. І знаю своїх, і свої мене знають. І ми бачимо, що є старе царство. І ми бачимо, що є друге царство. І є забота і попечення о вовцях. І є турбота, піклування про вівців. Ісус сказав, 9 стих, я є дверь, хто войде мною, то спасеться, і войде, і вийде, і пажить найде. Ісус сказав в 9 вірші, я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде, та вийде, і пасовисько знайде. 11 стих, я є пастир добрий полагає життя за свої, за овець. 11 вірш, я пастир добрий кладе життя, власне, за вівці. І от є два царства. І от є два царства. Чоловік, знаходясь в одному із них, людина, коли знаходиться в одному такому состоянні, коли йому вже сложно. Проходить до такого стану, коли людині вже важко. Но є Христос, коли він приходить до Христу, все міняється. Але є Христос, і коли він приходить до Христа, тоді все змінюється. І я думав, як же такою хорошою зробити ілюстрацію цього всього? Я думав, як же зробити гарну ілюстрацію цього всього? І Біблія нам дає хорошу ще ілюстрацію, як ці два царства відбуваються. Луки, 10 глава. І Біблія дає нам дуже хорошу ілюстрацію цього всього, Луки. 10 глава. 10 глава. З 30 по 37 стих. З 30 по 37 вірш. Притча о добром самарянині. Притча про доброго самарянина. Помните контекст этой притчи, когда спросил у него один из книжников, кто есть мой ближний? Помните контекст этой притчи, когда один из книжников запытался у него, кто есть мой ближний? И в ответ на этот вопрос Иисус рассказывает притчу. И в ответ Иисус отвечает притчу. 30 стих. На это сказал Иисус. Некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставив его едва живым. А Ісус відповів і промовив, один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. І ми бачимо, от це перше царство. І ми бачимо, ось це перше царство, яке говорить, яке говорить, зняли з нього одежду, зняли з нього одяг, розділи. Побили. Побили. Мне кажется, даже задача стояла не изранить до смерти, а убить, буквально в смысле. Здесь цель стояла, наверное, не в том, чтобы поранить его, а для того, чтобы убить его. И знаете, интересно, что вчера на какое-то время, когда мы общались, один из этих мужчин, его зовут Роман Семенович. Сказал, что вчера в той час, когда он спілкувался, один из таких чоловіків, якого звати Роман Семенович. Он сказал, что в 4-5 лет. Он сказал, что в 4-5 років. А ему сейчас около где-то от 70. А ему зараз близко 70. Он услышал такой момент. Он почув такий момент. Когда общались, и его мама с кем-то, как женщины общались. Коли спілкувалася його мама з кимось, та жінки спілкувалися. И общение было вокруг того, что они говорили, что Бог несправедлив. Спілкування було навколо того, що Бог несправедливий. Несправедлив, потому что у одной женщины родился ребенок, который имел какие-то увечья. Несправедливий, тому що у одної жінок народилась дитина, яка мала вади. И Роман Семенович эту мысль, что Бог несправедлив, он пронес на протяжении 65 лет. И Роман Семенович эту думку, что Бог несправедлив, пронес протягом 65 лет. И вот действительно, это тот момент, как мир, который говорит о том, что мы тебя пораним, мы тебя израним, что в конечном итоге тебя просто выбросить и выкрутить. Выкрутить и выбросить. И свет так говорит, что мы тебя пораним, мы тебя израним, что в конечном выпадку тебя просто выкинули. Изранили и ушли. Поранили и пошли. И представьте такой интересный момент. Было ли, вот, может быть, вы, у вас есть друзья, знакомые? Вы видите, такие скавы, ман, что было у вас, что не было, которые знакомые. Ну, хороший момент, да, когда есть друзья, знакомые. Хорошо, которые, вроде бы, может знакомые. Быть, даже все имеют. Какие, может, вы, каких-то таких знают. Явных проблем нету. Явных проблем нет. Но у них нету мира в сердце. Но у них нет мира в сердце. Они не знают, куда они двигаются. Они не знают, куда они рухаются. Они не знают, в чем они находятся. Они не знают, в чем они находятся. Они переживают. Постоянно у них головная боль, и постоянно они в депрессии. Они переживают, у них постоянно головные боли, они постоянно в депрессии. И такое чувство иногда, когда ты говоришь с такими людьми, что они полностью уже спустошены. И такое выражение, когда ты с ними спілкуешься, что они полностью спустошены. Что у них уже больше ничего не осталось. Что уже больше ничего не осталось.
И вот единственное, что может этим людям помочь, единственное, что этим людям это то, что происходило в этой притче это дальше. То, что бывало с этой притчей дальше. И мы пропустим буквально два стиха. Мы пропустим буквально два стиха. И начнем стиха читать с 33-го. Начнем читать с 33-го. И знаете, Писание, оно открывает нам истинный характер Бога. И знаете, Писание, оно открывает нам истинный характер Бога. 33 стиха. 33 верш. Самарянин же некто, проезжая, нашел на него и увидев его, жалился. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і побачив, що змилосердився. І видно, що був определений чоловік, який проходив цією же дорогою. Ми бачимо, що була певна людина, яка проходила тою самою дорогою. І те, що він по відношенню к этому человеку сделал, оно явно не соответствует другому царству. І те, що він зробив по відношенню до цієї людини, це явно не відповідає цьому царству. Що він зробив? Жалився. Зжалився. Для того царства такого слова, как «жалился», «пожалеть» и так дальше, его не существует по определению, потому что у него природа другая. Для того царства іншого немає такого поняття, як «змилосердився», тому що у того царства інша природа. И в чем дальше его жалость проявилась? В чем далее проявилось его милосердие? Подойдя, перевязал ему раны. Підійшовши, перевязав йому рани. Возливая масло и вино. Наливши оливи і посадив його на свого осла, привез його в гостиницю і позаботився о ньому. Потім його посадив на худобу власну і приставив його до готелю та й клопотався про нього. І ви знаєте, коли я думав о состоянии этого человека і о том, що Бог перев'язує или лечит наші рани. Знаєте, коли я думав про стан цієї людини і про те, що Господь перев'язує та лікує наші рани. Було ли у вас когда-то такое, що ви зробили таку рану, на яку ви самі не можете обработать? Чи було у вас таке, що ви коли-небудь нанесли собі рану, яку самі не можете перев'язати? Було таке? Чи було в такому місці вона знаходиться, чи на спині, де ти сам її просто не можеш обробити? Чи воно в такому місці знаходиться на спині, що ви самі не можете її обробити? Не було такого? Було. Не було такого. Ілюстрація сам момент, що коли тобі хтось обробляє рану, ти розумієш, що ти нічого не можеш спрятати. Але ілюстрація така, що коли тобі хтось перев'язує рану, ти нічого не можеш сховати. І ти розумієш, що ты приходишь ко Христу, и что Христос тебе может только эти раны перевязать. И ты разумеешь, что приходишь до Христа, и только Христос может перевязать эти раны. Только Христос может полить это масло, только Христос может которое размягчит эти раны, чтобы тот, возможно, какой-то гной, который ты носил 65 лет на протяжении своей жизни, що Господь може полити те масло, яке розм'ягчить рани, щоб той гній, який ти носив, можливо, і то вино, слово Божье, которое имеет такое антисептическое свойство, оно начинает эти раны исцелять и перевязывать. И то воно, яке Слово Боже, воно має таку специфічну антисептичну. Ты понимаешь, что ты должен доверять этому. Ты розумієш, ты повинен доверять цьому. Потому что очень легко, знаете, как-то так полагаться больше на свои силы. Потому что дуже легко покладаться на свои силы. Но природа этого царства. Але природа цього царства. Направлена на то, чтобы перевязать наши раны. Спрямовано на то, чтобы перевязать. И когда мы понимаем, что любящим Бога все содействует ко благу, что тем, кто любит Бога, все идет на благо, что даже какие-то временные страдания, они также приходят на благо. Навіть якісь тимчасові страждання, вони что Бог обрабатывает те раны, которые мы даже и не знали, что они у нас есть. Что Бог обрабатывает те раны, которые мы даже не знали, что, что мы их просто поставили, может быть, в какой-то шкафчик у себя. Что, может быть, поставили просто в какую-то шафу в саду. Спрятали и красиво повесили тюль и сказали, ну ладно. Сховала, гарно повісила. Я перетерпів, переболів і так далі. Я перетерпів, переболів і перехворів. Ну Господь говорить, дай я тебе обработаю твою рану. Але Господь говорить, давай я обробую. Для чого обрабатувати рану? Для чого обробити рану? Щоб зараження пішло. Да. Для чого? Для оздоровлення. Для того, щоб одужав. І це є характер этого царства. Це є характер цього царства. Що даже якісь якісь временні моменти відбуваються, які болезненні, що іноді, коли проходять навіть ті моменти, які було ли у вас такий момент, що Господь через слово своє, або через общення з каким-то із віруючих, він вас освобождав від каких-то моментів? Чи було в вашому житті так, що Господь через спілкування з якимось віруючим, він перев'язував цю рану з любов'ю і ніжністю? Він перев'язував цю рану з любов'ю і ніжністю. Для того, щоб чоловік був здоров. Для того, щоб людина була здорова. Тому що це характер нашого Бога. Тому що це характер нашого Бога. 35 стих. 35 вірш. А на другий день, отъезжая, вынул 2 динария, дал содержателю гостиницы и сказал ему, позаботься о нем, и если сдержишься, что более, я когда возвращусь, отдам тебе. 35 стих. 35. Луки 10:35.
другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії, та й дав їх господареві, і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше, що витратиш, заплачу тобі, як вернусь». Угу. І він дав повністю все обеспечення. І 2 динарія – це була заробітна плата за 2 дні. І він повністю забезпечив його, 2 динарії – це була зарплата за 2 дні. Скажіть, як то ли повлияв чоловік, який лежав в цьому стані повністю, оставив його едва живим, як то він повлияв, щоб этот самарянин обработал ему раны и оставил, дал ему обеспечение. Скоріше, якось вплинула людина, та, яка мала рани, лежала, знепритомніла, на самарянина, щоб він дав йому забезпечення? Ні. І от дійсно потрясаючий момент, що наш Бог Ісус Христос. І от насправді є дивовижний момент, що наш Господь Ісус Христос. Він не оставив чоловіка. Він не залишив людину. І Бог по своїй милості відкриває нам план спасіння через все Писання. І Бог по своїй милості відкриває нам план спасіння через все Писання. І наш Бог Ісус, Він приходить на землю. І наш Господь Ісус, Він приходить на землю. Платить за наші гріхи. І йде на небеса. І йде на небеса. І знаєте, мені подобається, коли Господь обрабатує наші рани. Знаєте, мені подобається, коли Господь обробляє наші рани. Коли чоловік обрабатує наші рани, це не завжди може бути удобно или приятно. Когда людина перевязывает нам наши раны, это не завжди є зручно. Потому что он может быть, человеком просто нравится там кровь или еще что-то. Потому что людині може просто подобатись то, що вона робить. Или ему нравится резать просто. Ему просто подобається резати. Но у нас совсем другое царство. Але у нас зовсім інше царство. И наш Бог, Он наш Господь, щадящий, с любовью обрабатывает эти раны, чтобы эти раны, они не просто зажили, а чтобы даже не было рубца, когда-то, чтобы они там и были. Он с лагодностью и любовью обрабатывает эти раны, чтобы потом, возможно, даже не было и жодного. И, может быть, есть в жизни сейчас у кого-то из нас какой-то момент, когда вы не знаете, куда двигаться. Возможно, сейчас у кого-то в жизни есть момент, когда вы не знаете, куда вам рухаться. Или есть какой-то период, что вы настолько чувствуете себя сломанным. Або есть какой-то период, что вы чувствуете себя настолько сломанным. Или, возможно, узнали такую часть своего характера, что понимаете, какая же я все-таки... Або пізнали якусь частину свого характеру, що ви думаєте, що насправді який я є. Дайте можливість Христу обработати рани. Дайте можливість обработати маслом. Дайте Христу обробити маслом. Словом Божим. Словом Божим. І ці рани, вони будуть во благо. І ці рани, вони затягнуться. І ці рани будуть на добро, і вони загоються. Давайте будемо молитися. Давайте будемо молитися. Господь, слава тебе за твою милость, за те, що ти оздоравливаєш нас. Господи, дякуємо тобі за твою свою милість, за те, що оздоровлюєш нас. Господь, ми слава тебе за те, що ти перев'язуєш наші рани. Господи, ми дякуємо тобі за те, що ти перев'язуєш наші рани. Ти льєш на них масло. Ти льєш на них масло. Ти робиш це з любов'ю, Господь. Ти робиш це з любов'ю, Господи. І, Господь, ми нуждаємося в тому, щоб ти давав нам це обеспечення. Господи, ми потребуємо, щоб ти нам давав це забезпечення. Просто допомоги нам, коли в нас щось таке відбувається в житті, приходити в твоє присутствие. Просто допоможи нам, коли щось таке відбувається в нашому житті, приходити в твою присутність. І довіряти тобі, Господь. Та довіряти тобі, Господи. Тому що ти є найкращий пастир. Тому що ти є найкращий пастир. І найкращий забезпечитель. Ти є найкращого забезпечення. Господи, ми є в твоєму царстві. Господи, і ми є в твоєму царстві. Во ім'я Ісуса Христа молились. В ім'я Ісуса Христа молились. Амінь. Амінь.